Тоді як мільйони італійців відбувають в традиційну літню відпустку перед римським будинком колишнього прем'єра Італії Сильвіо Берлусконі, збираються люди. В італійській столиці панує непевність щодо майбутнього екс-прем'єра, який дістав вирок у судовій справі за кількома звинуваченнями, зокрема за податкове шахрайство. Втім, як виглядає, сам Берлусконі не здається. Він, зокрема, звернувся до своїх прихильників. На замін моєї відданості упродовж майже 20 років моїй країні, наприкінці мого політичного життя, я отримую оцей подарунок – звинувачення та судження, які є цілком необґрунтованими. Тут навіть йдеться про обмеження моєї особистої свободи та політичних прав. Отож, з усього випливає, що Сильвіо Берлусконі не збирається йти з великої політики, попри свій вік і судовий вирок. Його партія, яка в свого часу майже 20 років тому привела його до влади, може отримати друге життя. Сильвіо Берлусконі наклав відбиток на останні 20 років історії Італійської республіки, висунувши пропозиції щодо заснування його політичної сили як такого собі антидоту структурі правосуддя. Залишається побачити, чи це матиме той самий результат, що й 94-го року, коли ту силу було засновано вперше.